Зараз ми з вами знаходимося на водоспаді Кам'янка. Це біля міста Сколи Львівської області. Дуже гарненький водоспад. Зараз я його покажу зверху, а потім знизу. Ось там далині стіна, ось так бачите, цікаво досить. Каскадного типу, але висота десь по 10 метрів. Але досить бурхлива течія. Дуже багато людей сюди приїжджає, особливо зі Львова, то недалеко. Зараз ми знаходимося біля водоспаду Кам'янка, трошки піднятися вверх. Є так зване мертве озеро. Ось зараз ви побачите, і чому воно мертве. Воно заростає, затягується. Колись було досить обширне, а зараз от залишилося. І по тій стороні вже така трясовина, можна сказати. Від автодороги буквально піднятися 15 хвилин. І подихати гарним свіжим повітрям.